25-те не є католицьке Різдво. 25-те є загальнохристиянське. Владика Михаїл показує Мінею за грудень, видання Московського патріархату 1982 року. Це богослужбова книга, яка містить тексти з зафіксованими датами календарного року. Відкриваємо 25 грудня. Ми говоримо про 25 грудня. Прошу подивитися. Місяця декабря в 25-й день. Є же во плоті Рождество Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Далі владика показує таку ж книгу, але Київського патріархату. Шукаємо дату святкування Різдва Христового. Дивимося, місяць, грудень, 25-й день. Різдво Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. На вечірній. І текст богослужіння, за яким звершується. Із двох книжок покажіть мені 7 січня. Нема.